Доброго дня, мене звати Шаруніна Валерія. Я приїхала сюди із Чернігівської області, сама навчалася в Сумському медичному інституті. Чому обрала цей університет? Бачу у ньому більшу перспективу серед інших вузів. І саме місто мені подобається тим, що я можу більш розвинути себе і свої здібності, і в подальшому показати себе. Чому я обрала медицину? Не знаю. Всі мої друзі говорять, що я часто посміхаюся, можливо, і всі завжди звертають увагу на мою посмішку. Це саме трохи буде самолюбно сказано, але як воно є, говорю правду. І якось душа лягла до того, самої зуби дуже добрі, тут хоч би не злазить, звісно, але відвідала ортодонтію і не знаю, чомусь тепер душа була сама в ортодонті, і тепер душа чомусь сама лежить до ортодонтії. Якось так усе й пішло. Підтримка батьків, усе, там, наснага, і коло було хороше, друзів серед навчання, і тому так все склалося.